Мені пощастило. Я бачив світ. Я бачив величну Амазонку, але подих у мене перехоплює від спокійної величності Дніпра. Мені було цікаво у Великому каньйоні, та я був просто приголомшений, побачивши базальтові стовпи Рівненщини. Мене охоплювали теплі води Карибського моря, та лише Синевир наповнює мене енергією вічної молодості. Я торкався каменів Стоунхенджу та нічого не відчував. Лише скелі Демерджі відповідали на мій дотик теплом кримського сонця. Розкіш Версалю вразила мене. Та мені більше до вподоби затишна краса палацу в Масандрі. Я спускався в найкрасивіші печери Америки, та вони не зачаровують так, як галерея казок у мармуровій печері. Я був у Лондонському Таурі, але справжню міць відчуваю в суворих вежах Луцького замку. Я бачив ще багато чого, але я люблю Україну. І вірю, ви теж її любите. Поділіться любов'ю до України. Заходьте на iloveukraine.com.ua. Київстар. З думкою про вас.